Обов'язковим атрибутом для новорічно-різдвяних свят є новорічна ялинка. Але попри те, що вона має приносити радість, ми не повинні забувати про техніку безпеки з використання цієї новорічної красуні. Про це нагадує нам провідний інспектор відділу із запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області Владислав Секрет. З метою запобігання виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій під час святкування новорічних та різдвяних свят, Обухівське районне управління Головного управління ДСНС України в Київській області звертає вашу увагу на правила пожежної безпеки під час встановлення новорічних ялинок. Щоб ялинка приносила тільки радість, необхідно встановлювати ялинку на стійкій основі, на надійній підставці, посудині з піском, подалі від радіаторів, камінів та інших обігрівальних пристроїв. Безпечна відстань не менше 1 метра. Не встановлювати ялинку у проходах, біля виходів та на шляхах евакуації. Обираючи штучну ялинку, надавати перевагу моделям із протипожежним розсоченням, про що вказується на пакуванні. Облаштовувати ілюмінацію з дотриманням правил влаштування електроустановок. Використовувати гірлянди тільки сертифіковані та справні, щоб не сталося короткого запалення та пожежа. Підключення гірлянд до мережі виконувати за допомогою штепсельних з'єднань. При виявленні несправностей в ілюмінації, нагрів проводів, блимання лампочок і скриня тощо терміново їх виключити. Не торкатися розетки, якщо вилка гірлянди почала плавитися. Вимкнути електрику через щиток і лише тоді починати діяти. Не залишати підсвічену ялинку без нагляду. Вимикати ілюмінацію на ніч. Вибирати прикраси для ялинки з вогнетривких матеріалів. Не прикрашати ялинку елементами легкозамістних матеріалів – дерева, вати, паперу, марлі. Не використовувати свічки на ялинці. Біля ялинки не запалювати бенгальські вогні та не використовувати піротехнічні засоби. Приміщення, де стоять ялинки – не залишати дітей без нагляду дорослих. Встановлення новорічної ялинки відповідно до вимог пожежної безпеки не вимагає особливих матеріальних витрат. Ігнорування цих вимог часто призводить до негативних наслідків. Також звертаємо вашу увагу на використання феєрверків, салютів та петард. Сьогодні використання піротехнічних виробів вважається недоречним. Більш того, використання більшості феєрверків, салютів та різноманітних петард заборонено під час воєнного стану. Крім того, 6 листопада 2022 року набрав чинності закон номер 3039-9, який забороняє продаж, передачу та використання феєрверків, салютів і петард та проведення будь-яких заходів з використанням піротехнічних виробів та вибухових речовин. Користуючись нагодою та зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, закликаємо вас дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. В екстрених ситуаціях телефонуйте 101. Хай ваші свята будуть радісними та безпечними!